Відповідно до вимог Податкового кодексу України, податкові органи зобов'язані надіслати платникам податків повідомлення рішення про сплату майнових податків. Повідомлення рішення надсилаються за попередній рік. Тобто у 2020 році платники податків отримують такі повідомлення за 2019 рік. Податкові повідомлення рішення платникам надсилаються за їхньою адресою місця реєстрації. Тому звертаємо увагу платників, які змінили впродовж відповідного періоду своє місце реєстрації, на необхідність подання до податкового органу інформації за формою 5ДР щодо зміни місця реєстрації фізичної особи з метою якісного і вчасного отримання повідомлень про нарахування майнових податків. Така інформація подається до того податкового органу, де платник податків зареєстрований і де перебуває на податковому обліку.